Президент Литви Даля Грибаускайте сьогодні з офіційним візитом у Києві. Вона вже прибула до адміністрації президента на зустріч із Петром Порошенком. А потім візьмуть участь у засіданні Ради президентів України і Литви. Там заплановане підписання низки двосторонніх угод. Ще перед вильотом Грибаускайте виклала фото з аеропорту і написала українською «Летимо підтримати Україну». Зазначимо, що від початку російської агресії президент Литви активно допомагає нашій державі. Вона одна з перших світових лідерів, рішуче засудила дії Кремля та закликала запровадити щодо Москви суворі санкції.